На сьогоднішній день в військово-медичному клінічному центрі працюють фахівці, які проводять інструктаж та навчання наших вакцинальних бригад, які в подальшому будуть займатися щепленням особового складу Харківського гарнізону. Щодо правильності транспортування, зберігання та використання вакцини проти коронавірусної хвороби. Наші бригади навчаються цим заходам. Був проведений також інструктаж серед особового складу щодо даної вакцини, яка надходить в Україну, щодо її придатності, щодо її ефективності та всіх можливих побічних ефектів. Був проведений інструктаж серед особового складу щодо застосування даної вакцини, її безпечності і використання. Самопочуття дуже добре. Пройшло вже 25 хвилин, алергічної реакції немає. Все добре.